вечора в ефірі Суспільного телевізійний проект «Дебати Миколаїв». Щовівторка ми збираємося у цій студії, щоб говорити соціально важливі теми, які турбують сьогодні суспільство. Тема сьогоднішньої дискусії – мораторій на продаж землі, захист національних інтересів чи порушення прав людини. Продаж землі в Україні – одна з умов аграрної реформи, яка розпочалася ще в 2001 році. Але минуло вже 16 років, але ринок землі в нашій державі так і не запрацював. З року в рік вітчизнані парламентарі продовжують мораторій на продаж землі, а навколо цієї теми точаться запеклі суперечки. Дехто вважає, що національне багатство українців, родючі чорноземи, ні в якому разі не можна виставляти на торги. Супротивники цієї теорії зазначають, що продати не означає втратити – а прозорий ринок землі сприятиме зростанню обсягів виробництва та ВВП держави. В серпні минулого року набуло чинності рішення Європейського суду, згідно з яким мораторій визнано таким, мораторій на продаж землі сільськогосподарських земель України визнано таким, що порушує права людини. Миколаївщина на сьогодні має 2 мільйони гектара земель сільськогосподарського призначення, з них 1 мільйон 700 тисяч гектарів ріллі. Якою буде її подальша доля? Продавати чи не продавати українські землі? І чим насправді є мораторій на продаж землі? Саме про це ми будемо говорити сьогодні в студії. Я представляю вам наших спікерів. Надія Іванова, директор елітно-насінницького сільгоспідприємства, та Оксана Валішинська, адвокат. Тож, доброго вечора. Розпочинаємо. Чекаю від наших учасників аргументованих відповідей та дотримання культури дискусії. Конкретне питання, конкретна відповідь, конкретна ремарка. Шановні учасниці, спершу я розповім вам про наші правила. Правила першого раунду – ви позначаєте свої позиції. Маєте хвилину часу, 2 хвилини на позначення своєї позиції, а ваш опонент може відреагувати. Маєте 30 секунд. Тож, мораторій на продаж землі, на вашу думку, це захист національних інтересів, порушення прав людини, чи, можливо, взагалі, це ще нераціональне використання ресурсу, який має країна? Надія, вам слово. Ну, по-перше, це і порушення прав людей. На сьогодні для того, щоб захистити національні інтереси, мораторій може бути знятий за певних умов, і ці умови мають виконуватися. Але як такий, мораторій дійсно порушує права простих людей, навіть не аграріїв, а ті, які мають власність, адже в нас по цивільному кодексу право власності – це право володіти, користуватися і розпоряджатися. Тобто право розпоряджатися ми у людей забрали, і забрали не у всіх людей, а тільки в тих, що отримали паї. Адже землі, які по 2 гектари ОСГ і такі інші, вони такі можуть продаватися. Тобто ми певні категорії людей лишили права розпоряджатися на власний розлад власною землею. Тому я думаю, що за певних умов, я думаю, що в процесі цієї сьогодні передачі ми про це поговоримо, мораторій має бути такий знятий. Зрозуміло, ясна ваша позиція. Оксана, ваша реакція? Стосовно обмеження прав людини. Конвенція про захист прав людини не каже про те, що будь-яке право є небезмежним. Конвенцією визначено, що ніхто не може бути позбавлений своєї власності інакше, як в інтересах суспільства і на умовах, передбачених законом і загальними принципами міжнародного права. Отже, обмеження прав власності можливе в інтересах суспільства. І це обмеження необхідно прописувати, аргументувати, чому суспільство саме вимагає такого обмеження. Зрозуміло. Ну, суспільство вимагає, я розумію, що право власності закінчується там, де починається інше право. Але тут право суспільства, коли частині суспільства можна сільгоземлею, ріллею її розпоряджатися і продавати, а частини не можна. Про які інтереси взагалі суспільства ми кажемо? Або взагалі це був би мораторій на продаж будь-якої сільськогосподарської землі, або це має бути все ж таки визначений ринок за визначеними правилами. Зрозуміло, дякую. Тож, Оксана, ваша черга представити вашу позицію, будь ласка. Моя позиція така.
Земля – це особливий об'єкт права власності. Її не можна забрати з собою, її не можна знищити. Вона у нас знаходиться в межах нашої землі, планети Земля. Відповідно до Конституції України, це є право власності земля, є правом власності українського народу. Не конкретного суб'єкту, а українського народу. Надалі визначення в законодавчих актах прав на цю землю, відповідно, відбувається, на мою думку, невірно. Чому? Поясню. Тому що, як і всякий ресурс, земля – це є ресурсом нашої держави. По-перше, ми не знаємо, що є цей об'єкт. Яка його кількість, скільки її, яке призначення в неї, де вона знаходиться, де чіткі її межі. Є кадастрова карта України, але вона трошки не так функціонує. І інвентаризацію земель Держгеокадастр на сьогоднішній день не провів. Надалі, треба визначитись, яка ж мета продажу. Це короткочасне задоволення потреб окремої людини, чи це турбота про якість землі? І чи можливо турбуватись про якість цієї землі в інший спосіб? Надалі, сільськогосподарська земля – це власність народу, так? Я вже казала, що її розподілення в 90-х роках відбулось нерівномірно між всіма українцями, так? А відповідно до місця проживання, так? Місця проживання і місця роботи. Далі, чи спрогнозовано коло покупців цієї землі? І чи визначена, а є купівельна спроможність у селян, а є купівельна спроможність у громадян, а є купівельна спроможність у підприємств малих і середніх, чи є купівельна спроможність лише у агрохолдингів і окремих латифундистів. Майбутнє села. Чи визначив хтось, яке буде майбутнє села за умов технічного розвитку і автоматизації процесів виробництва, збільшення машин і зменшення ручної праці? Чи будуть робочі місця у жителів селян? Чи буде інфраструктура в цьому селі? Далі. Передумови формування необхідності продажу землі у людей. Я вважаю, що держава за всі ці роки сформувала такі передумови життя селян і підприємств сільськогосподарської галузі, в яких наразі не залишається вибору, як продати землю. Селян, бо треба щось жити з якихось коштів, так? А підприємства не зможуть купити малі і середні такі... Все ж таки, трохи чіткіше, саме ваша позиція щодо цієї теми. Моя позиція – наразі мораторій на землю повинен мати місце. Наразі за цих умов економічних, політичних, які склалися, продаж землі не можна дозволяти ні в якому разі. Добре, дякую. Продовжимо ще трохи пізніше. Надія, ваша реакція? Реакція? В Конституції, по-перше, є земля, не визначена, що сільськогосподарська земля в Конституції, наскільки я розумію, там взагалі земля. Але ми продаємо землю ОСГ, продаємо землю під будівлями, продаємо землю під різні інші. У нас до продажу в мораторії тільки пайова земля сільськогосподарського призначення. Отже, якщо виходити з вашої риторики, то продаватися не може будь-яка земля, тому що вона є державним. Тобто сьогодні мораторій частковий, він не є соціально справедливим, як такий. Щодо купівельної спроможності, якщо земля буде об'єктом власності, купівельності і об'єктом, який можна буде дати твердий залог у банківських установах за певних умов, якщо це не треба буде закладувати іншу там нерухомість, якісь інші речі для того, щоб викупити землю, да, якщо сама земля буде виступати об'єктом залогу, я думаю, що багатьом аграріям буде цікаво прокредитуватися для того, щоб викупити землю. Адже сьогодні орендна плата загалом від 12 до 15% на рік від оціночної вартості. Тобто таким чином майже при трошки вищому відсотку, але є державні програми компенсації по кредитам, якщо відрегулювати компенсацію відсотків по кредитам, то я думаю, що навіть нашим середнім і малим аграріям при цих умовах буде вигідніше викупити цю землю,
аніж платити відсоток кожного року орендарю, не отримавши землю у власність. Тобто власність щодо інфраструктури і до того, що не буде до прогресу. Хочу сказати, що давайте тоді, щоб залучити у всіх, візьмемо стародавній метод поголов'я лошадей, коників заведемо і перейдемо орати, туди в нас набагато більше буде з косами, поганяти лошадку. Тоді ми перейдемо до того строю, багато людей буде залучені. Ясно. Оксана, ваша ремарка, будь ласка. Моя ремарка, перше, я дивлюся зі сторони державницької. У нас є люди і державу ми створили для того, щоб ми всі в ній жили. І оця інфраструктура і лошадки, да? Інфраструктура повинна бути для життя людини в селі. Якщо ми кажемо, як держава, якщо ми кажемо, що сьогодні нам, ви кажете про підприємства, які візьмуть кредит в банку, так? Яким банк дасть кредит, якийсь перевіри Служби безпеки банку, всі багато дуже там якісь необхідних документів і необхідних вимог до них, так? Перевірить і дасть кредит. А чи дасть воно фермерському господарству, чи дасть воно під особисте господарство, чи дасть якщо воно під інше? Якщо за залогом буде виступати та сама земля, то чому і не дадуть? Якщо буде твердий залог, але твердий залог не інший, а той, який має, може і буде конвертований. Так, як закладують будівлі, так, як техніку, вона є цим об'єктом. Чому земля не може піти в заставу, бути об'єктом, який введеться в обіг? Тому що економічний. Ставка кредиту 12-19%, 24%. Ось тому. 12-19%. Аграрію сьогодні по програмам скільки компенсується по довгостроковим кредитам? Аграріям? Да. Аграріям, можливо, окремим компенсується. Ні, не окремим. Не всі просто піднімають п'яту точку і збирають документи. Але ті, хто вчасно все робить, які стежать за законодавством, яких в порядку всі документи, які платять податки, окрім кредитів, в яких є документація на руках, ті і можуть користуватися, в тому числі, державними програмами сьогодні. Зрозуміло. Дякуємо. Йдемо далі. Чи можливий в Україні сьогодні прозорий та дієвий ринок землі, Надія, на вашу думку? Питання достатньо риторичне. У нас ринок нерухомості прозорий і дієвий? У нас всі ринки прозорі і дієві, які є на території країни. Чим цей ринок відрізняється? Я думаю, що в будь-якій країні, в будь-якій галузі зараз у нашій країні прозорим і дієвим назвати не можна жодну галузь, ви розумієте. Ми кажемо про те, що в будь-які ти заходиш в магазин і ти не знаєш, чи там не перемаркована дата випуску і що ти купляєш. Ми ж не заборону на продаж ковбаси або хліба не ведемо, бо щось робиться там нечесно. Взагалі-то загальна маса робиться чесно. Тому якщо виписати в законі і дієві, я розумію, що просто так зняли і побігли, так не буде. Це робити треба виважено, це треба умови для того, щоб і першочергово право викупу, і для того, щоб були якісь програми діяли, ті, які діють, або інші програми діяли для того, щоб підтримати власного фермера, власного українського аграрія. Вони мають бути. Я розумію сьогодні, що кадастро дійсно бажає кращого, але я вам скажу, що такі рухи, як зняття, можливе, скоро мораторію, вони прискорять саме власників для того, щоб вони поцікавилися, де свою відповідальність. Я розумію, що всі у нас багато пайовиків не розуміють свою відповідальність за свою власність. Вони не але сьогодні доступ до інтернету, до єдиної кадастрової карти, він публічний. Ще трохи про кадастрову карту. Добре, я про те, що сьогодні кожен може подивити, відкритий запит і таке інше, де, як розташований, чи коректно занесений до публічної карти. Я думаю, що отакі речі прискорять ще й громадянську відповідальність наших громадян про те, що вони власність – це не тільки права і обов'язки, стежити за своєю власністю.
Так, добре, зрозуміло, дякую, Надія. Оксана, ваша відповідь про прозорий та дієвий ринок землі в Україні. Як ви гадаєте, чи можливий він? От дивіться, статистика земельний фонд України. 14-й рік, початок, сільськогосподарські землі. 42 мільйони 744 тисячі гектар. 1.01.15 – 42 мільйони 731 тисяча гектар. 16-й рік – 42 мільйони 726. В 15-му – мінус 13 тисяч, в 16-му – мінус 5 тисяч. І так кожного року. Десь ці сільськогосподарські землі діваються. У нас Ільви немає… призначення, тоді продаються. Всі ж остальні можна продавати? Не зрозуміло. Змінюється цільове призначення, тоді вони продаються. Цільове призначення сільськогосподарських можна продавати, тому так і виходить. Сільськогосподарських земель призначення заборонено. Змінювати призначення. Чого це? Змінюють. Заборонено. Змінюють. От в тому то і справа, що у нас в країні так прозорості немає. Немає прозорості, поки всі системи у нас не будуть електронні і відповідно якимось чином людський фактор замінений на якогось робота, так, і програму. І в цьому випадку ми не знаємо, чим ми володіємо. Коли ми не знаємо, чим ми володіємо, так, ми не знаємо, як його продати, куди і яким чином. І це перше. Прозорий ринок. Прозорий ринок – це як? У нас люди в селі, от ви кажете про те, що вони, наприклад, да, вони не знають, не мають відповідальності за право власності, так? Але вони не знають, які в них є права. Вони не розуміють, які в них є права. Вони, ну, їх просто не… Не треба так. Вони розумні, вони гарні. Деякі люди не розуміють взагалі, а багато з них дуже обізнані, дуже сучасні, користуються гаджетами, користуються комп'ютерами. Навіть сьогодні в бібліотеках університети третього віку є доступ до мережі інтернет, є доступ до допомоги. Якщо мати бажання… одне єдине, то можна з усім розібратися, всі знають по досвіду, скажу, з пайовиками, кожен з них майже знає, де його ділянка, у якому полі, хто в нього сусіди, яка там якість землі і таке інше. Ну, якість землі у нас не визначається взагалі зараз, тому що агротехнічних паспортів немає. Ви знаєте, знає, де чорнозем, де гліна, пісок і камні, там де краще, де змиті, де низинка, де пагорб, вони все це знають, вони в своїх селах працювали на цій землі. Знову ж таки, оце ми все кажемо. Про що? Де низинка, де верховинка. Як це називається технічними науковими визначеннями? Як це називається агротехнічний паспорт? Яка ця земля? Скільки в ній склад, да, який там повинен бути склад землі? Яка земля здається в оренду, з яким складом землі? Що вона надасть, і так? Яка вона повертається? Хіба вони знають, що є такий агротехнічний паспорт, що вони можуть вимагати у орендаря вимагати проведення аналізу і повернення цієї землі з таким же самим складом землі. Вони цього не знають. Ну, до речі, відповідальні орендарі роблять раз на 5 років, і є інша законодавча база. До речі, це має регулювати в тому числі не орендар, а держава. Колись держава переймалася цими питаннями, коли усіх землекористувачів зобов'язували робити агротехнічні паспорти на якість. Колись це коштувало дуже недорого, і ті аграрії, які розуміли, що для того, щоб максимально отримати прибуток з цієї землі, посіявши, їм треба знати агрохімічний склад для того, щоб правильно розрахувати добрива та інше, що туди класти, що туди краще сіяти. Зрозуміло. І, до речі, раніше це стоїло паспорти 5 гривень 20 копійок, я зараз пам'ятаю, на гектар, і робили облдержрадючість ці аналізи достатньо ефективно, достатньо швидко. І я розумію, що там 5 або зараз там 20 гривень ціна, це не така велика ціна для того, щоб сам аграрій. І, до речі, зараз про те, що ми там повертаємося до нових технологій, агрохімічні паспорти, і вже на сьогодні є розумні програми, які все аграрію видають після внесення кадастру, є програми, які видають все на комп'ютер аграрію по якості і по всьому. І це, до речі, не дуже дорого. Зрозуміло. Надія, як ви думаєте, чи можливо в Україні повноцінне та ефективне реформування аграрного сектору без продажу землі? Повноцінне – ні.
В нас немає, якщо не буде зняти, розумієте, тут соціальна така несправедливість, часткова земля продається там, де по 2 гектари, вона сільгосп, до речі. І вони зараз під сонячні батареї, під вітряки і так далі, і так далі, під забудову ходять. Вони оці по 2 гектари, вони із статусу сільгосп, які власність, вони уходять в інший статус. І тут соціальна несправедливість тільки по тим людям, які працювали в колгоспах, отримували за важкий труд свої землі, і вони не можуть зараз розпорядитися. Хто пізніше на фермерській, зараз учасники, а то я нічого не маю продати, але вони можуть продавати, вони мають це право, вони не обмежені в цьому. Як розпорядитись? Якщо вони хочуть, вони обробляють самі. Якщо хочуть, здають в оренду, хочуть, продають. А люди, які працювали важко в колгоспі все своє життя, отримали свою землю, вони не мають права нею розпорядитися. І це дуже погано. Вони мають бути необмежені в своєму праві вибору, що їм робити своєю власністю. Зрозуміло, дякую, Надія. Оксана, ваша думка? Реформування сектору аграрного, ну, на мою думку, ось ви кажете про несправедливість, неврівноваження щодо сільськогосподарської землі, вона так є. І це неврівноваження, це, скажімо, така шпаринка, куди просочилася, да, і можливість купівлі-продажу. Але її не повинно бути, на мою думку. Це перше. Друге, значить, майбутнє сільськогосподарського виробництва за фермерськими господарствами. За фермерськими господарствами чому? Тому що це людина, це сім'я, яка проживає, це мілкі підприємства, да? Мілкий виробник, який виробляє продукти споживання, так? Які ми з вами тут в місті можемо отримувати за конкурентно спроможними цінами. Чому це саме фермер? І чому держава зараз довела до такого стану, коли немає, в принципі, багато фермерських господарств? Особисте... Селянський. Ну, особистий селянський також це все фікція, тому що, в принципі, вони передаються в оренду або великим землевласникам, або просто вони купляються самими власниками для роботи. Але саме без продажу землі це реформування, воно можливе, на ваш погляд? Я вважаю взагалі, що якщо людина хоче так дійсно, її це право продати землю, да, позбутися своєї власності. Але я вважаю, що ця власність повинна бути у власності держави. Держава повинна розробити таку схему, коли вона викупає в державну власність земельні ділянки і потім передає в оренду. Ну, будь-які, так, короткострокові, довгострокові, це треба виробляти механізм і, знову ж таки, електронне управління передачею в оренду. Але я думаю, що це тільки так. А що робити, яка сьогодні сільськогосподарська вже продається? Теж державі повернути. Ну, що з тої землі, яка вже продається? У тих громадян, які мають право вже її продавати, що з нею робити? От той, хто сьогодні хоче продати, він може продати тільки державі. Я розумію, що це буде не ринок, а чітко встановлена державою ціна. Якась така середня температура по лікарні. Ну, це так буде. Це буде теж дуже непрозоро і це буде не відповідати ринку, сучасності, усьому. А що робити з тими, хто може? Ну, це ж теж є не соціально. Давайте теж державу продамо. Запретимо от ті сьогодні недійсними зробимо ті договори, які вже відбулися. І держава перекупить і здасть в оренду. Вся земля сільськогосподарська – це є наше надбання. Це те, що формує наш ВВП. От, наприклад, давайте подивимося, що сектор економіки… Тому що її вже прямо націоналізувати треба. Економіки формує 24% випуску продукції і 18% ВВП країни. Великі підприємства, їм же не обов'язково мати у власності цю землю. Не обов'язково. Якщо ми кажемо про турботу про землю, да, то, в принципі, якщо зробити обмеження законодавче і контроль за цим, за сівозміною, за якістю землі. А так? Що робити зі зрошенням? Це окрема тема. Це окрема тема, так. Зі зрошенням спочатку все вирізали. Все вирізали. У нас Миколаївський. Зараз що робити? Підождіть. Що було і попередників ми оставляємо. Що зараз робити? Підождіть.
зараз робити, якщо землю перевести в державну власність і передавати в оренду? Будь ласка, беріть кредити, встановлюйте зрошення, зменшуйте таким чином навантаження орендної плати. Держава на який час дасть, на яких умовах, і чи буде впевненість у того, хто, розумієте, це великі капіталовкладення. Коли людина вкладається в великі капіталовкладення, вона хоче розуміти, що це залишиться їй, дітям і таке інше. Адже зрошення без землі нікому не потрібно вкласти десятки, то й сотні мільйонів для того, щоб завтра змінився користувач. Або запропонуйте систему, коли держава сама відновить зрошення, його теж надасть в оренду. Нічого ж не буде. Це, підождіть, нічого не буде. Так не буде так же само, як і ви кажете. Не буде села, не буде селян в селі. Не чого? Буде... А навіщо вони там будуть? Давайте уявимо, що у нас є великі підприємства. А без продажу сьогодні села процвітають. Перебиваєте. Давайте уявимо, що у нас є великі підприємства і люди з великими грошима, які наразі вони будуть мати змогу скупити всю землю, так? І встановити якісь свої правила. Угу. Люди в селі, вони їм не потрібні, як власники землі, від них нічого не залежить. У них є технічна техніка, у них є роботизація, у них є зменшення навантаження на людську працю, так? Навіщо цим землевласникам... Тваринництво. Підождіть. Тваринництво також, воно автоматизоване. Навіщо ці люди там? Треба в тваринництві все одно при будь-якій автоматизації. Я дякую вам за... Одне запитання. Ви оперуєте словами фермер малий, велике підприємство, великі гроші, великий, маленький, фермер, велике підприємство. Я хочу визначити, що у вашому розумінні є фермер, який це оборот, скільки це гектар, і що таке велике, на вашу думку, який це товарооборот, скільки це гектар, якось, щоб дякую, я розуміла, про які Але зараз у нас є регламент програми дебатів, ми будемо говорити про це пізніше і будемо дотримуватися тих правил, які у нас є. І я прошу вас все ж таки дотримуватися культури дискусії. І ми продовжимо. На даний момент я дякую вам за цікаві відповіді. Ми переходимо до другого раунду. Його правила такові, ви можете поставити, якраз ми підійшли до цього, по два питання один одному. Тож, Надія тоді розпочне. Ваше перше питання, ви його озвучили. Ми його зараховуємо як перше питання? Давайте зарахуємо вже для продовження нашого такого змістовного діалогу, адже я розумію, що по великому рахунку ми розуміємо, що це відбудеться, але за певних умов. І мораторій має бути знятий. І ми понятійні якісь речі, для того, щоб дискусію подовжити питання, ми маємо визначити. Зрозуміло. Адже ми по-різному розуміємо ті речі із практики, про які кажемо. Мені ще раз таке питання, здається. Коротко, Надія. Визначтесь, будь ласка, що таке розвиток фермерства, що є фермер, який це обсяг землі, який це обсяг товарообороту, можливо, і що таке велике аграрне підприємство, з яким обсягом, як ви кажете, велике підприємство, великі гроші, автоматизація і таке інше. На мою думку, фермерське господарство, на яке я б зробила ставку при розвитку сільського господарства, це сімейні фермерські господарства до 1000 гектар, більше 1000, до 500, мабуть, гектар. Більше 1000 гектар – це вже великі підприємства. Це вже не середні, великі. Тоді ми дійсно розмовляємо про різні речі. Зрозуміло. Оксана, ваше перше питання до Надії. Питання така. Яка мета продажу сільськогосподарської землі з позиції держави? Це перше. І які обмеження, на вашу думку, необхідно ввести при продажу землі? Все ж таки конкретніше питання. Там вже як два у нас. Яка мета продажу сільськогосподарської землі, дивлячись з позиції держави? Так.
Ну, дивіться, мета з позиції держави має бути залучення інвестицій, ведення ринка, адже ринкова економіка, в тому числі і яка є і доходить до аграрного сектору, вона, ми розуміємо по досвіду багатьох стран і по історії, що є рушійною силою розвитку. І при тому, що в нас, якщо порівняльну характеристику взяти КПД, того, що ми використовуємо землю, без залучення інвестицій високих технологій. На півдні зрошення в нас його немає, воно потрібне, ми потерпаємо від цього. І тому я бачу з тим, що буде введений ринок, багато перспектив інфраструктурних для країни, адже все взаємопов'язано. Зріст товарообігу, це зріст податків, це зріст соціального навантаження і таке інше. Все має свій кругооберт, і в тому числі. І, до речі, ремарочку до того, 1000 гектар сімейно на 2-3 чоловіка обробляти не є можливим без високих технологій або залучення робочої сили. Тому фермерське господарство – це такі… Це великі підприємства. 500 – це вже, я вам скажу, 2 або 3 людини на 500 гектар – це мало. Ідемо далі, тому що час нещадно мчить. От нам треба все ж таки ті питання, які в нас є, все-таки озвучити для наших телеглядачів, щоб розкрити цю тему якнайбільше. Тож, Надія, ваше друге питання до Оксани, будь ласка. Ви сказали, що немає підтримки сьогодні, що фермера вбивають, адже сьогодні є багато програм по підтримці, власне, не великих. Держава на зараз вже обмежила великі підприємства щодо пільг багатьох, адже з обігом більше 20 мільйонів підприємства не мають доступу до компенсації по кредитам, до компенсації по техніці, такі інші, до багатьох програм. Я вважаю, що сьогодні, який саме великий плюс ви вбачаєте, який захист простих громадян з тим, що от сьогодні є мораторій, адже сьогодні дійсно в них є проблеми і є невирішені питання. Питання можуть бути медичного характеру, як то в мене є власність, мені потрібні гроші на операцію. Єдина власність – не житло ж їм продавати, йти на вулицю, маючи ще якісь. І багато таких питань, коли для вирішення майже життєвих проблем, маючи таку власність, яка, як ви бачите, якщо що от залишиться мораторій, яким ви бачите чином от справедливість у власності на землю? Ух, таке довге питання, а більш конкретно і так коротенько. Ну, соціальна справедливість і як вирішити те, що залишиться мораторій по відношенню до простого громадянина, селянина, який хоче розпорядитися своєю землею. Так, Оксана, будь ласка. Ну, наскільки я зрозуміла, якщо вирішити свої економічні питання, то і знову ж таки, ви знаєте, я не можу бачити цю ситуацію зараз, тому що до цієї ситуації те, що я казала, які передумови формування необхідності продажу землі. Це наші всі роки нашої незалежності, коли ми просто привели у зубожіння наше село і наших людей, які собі не можуть заробити гроші на лікарню. Пенсіонерів. На лікарню не можуть заробити не тільки пенсіонери, так? Жителі села – це дуже проблематично, знайти роботу. Те, що ви кажете, що вони всі працюють і дуже все гарно, і зараз фермерське господарство розвивається. Не розвиваються вони, не розвиваються. Ніхто не може отримати нормальні, як ви кажете, відшкодування, так? Ну, я не бачила таке. Я вам скажу, в чому проблема. Це окремі люди, що які мають якісь квоти, квоти у відповідних партіях, які наближені до якогось, мабуть, владного контенту. Ні. Так? Ні. Я вам ми скажу, всі бачили у Верховній Раді, всі бачили у Верховній Раді. Ну, я зараз кажу управління сільського господарства, що виділяється… вони корумповані, у яких партії приймають, що ви зараз звинувачуєте це простих працівників кажемо, у нас сьогодні зараз… в нашій області, в усіх районних сільгоспуправліннях, в обласному сільгоспуправлінні, що вони заангажовані якимись партіями і таке інше. Вони заангажовані документами. Якщо сьогодні фермер має 1,5-2-3 тисячі, і як фермер не сплачує податків і не може принести документів, тому йому і не даються оці пільги. Добре, пані Оксана, ви завершите?
Вашу відповідь? Я завершу... Давайте будемо дотримуватись балансу та культури дискусії, не будемо, до партії, будемо не до чого. Надавати можливість надати відповідь цілком. Це питання, добре. Це те, вся наша державницька політика за всі ці роки. Ми привели до того, що люди не мають за що купувати. Що вони будуть робити після того, як вони продадуть цю земельну ділянку? За тисячу доларів один гектар? І що вони далі будуть робити? От $1000 зараз, коли немає ринку. Коли буде ринок, буде ринкова вартість. $1000 зараз, коли немає ринку. Що зміниться, коли буде ринок? Буде ринкова вартість, бо це може бути узаконити. А чому ви так вирішили, що вона буде ринкова? Обов'язково. А зараз як вона сформувалась, ця $1000? Ну, вона не сформувалася. Іноді вона вища, іноді нижча. Але в будь-якому випадку, хто зараз купує, він, ви ж розумієте, робить це не завжди, він має певні ризики, що він не власник. Оренда там на 49 або заповіт. Є, ви як юрист розумієте, що є певні складові ризики. І він, і та людина, яка купує, вона не купує власність. Вона якесь примарне право купує, яким вона не може далі скористатися як інструментарієм для розвитку власного бізнесу. Розумієте? Я вам більше скажу, що коли навіть по селу ходить, що все, мораторій знімають, я вам скажу, що 100%, ба 90, ба 50 не кинеться продавати свою землю. І настільки все погано. Якщо буде от перший ринок, відсотків, ну, за моїми дослідами по різних селах, відсотків, ну, нехай 20, ну, може 25. Інші навіть не будуть думати про те, щоб сьогодні продати свою власність. Будь ласка, вони будуть чекати, чекати зараз. Давайте достойної вартості цієї землі. Вони за безцінь не продадуть. Зрозуміло, дякуємо, Надія. Ваше друге питання, Оксана, це може бути ним. Тому що, дівчата, час тривав. Яке майбутнє сільських жителів і чи створені передумови для впевненості їх в майбутньому? При продажі землі. Я раз наголошую на тому, що майбутнє сільських жителів має бути це комплексно, розумієте? Треба розвивати не тільки рослинництво, треба розвивати сади, виноградники, треба розвивати тваринництво для того, щоб люди були залучені. Це не одна проблема одного мораторію на продаж землі. Це комплексна державницька проблема. І зняттям або не зняттям мораторію її просто так не відрубати і не вирішити. Адже ви сьогодні кажете, що виїжджаєте, село Зубожило. Так мораторії вже є. Чому вони вирішують ці питання? Ну він же не вирішує ці питання це сьогодні. Не, це не люди як вирішують. Він вирішить завтра в мораторії ці питання і не вирішить він завтра. Але якщо будуть високі технології і, можливо, це можуть бути ті ж теплиці і розвиток інший, зрошення, туди теж потрібні кваліфіковані сільськогосподарські кадри і таке інше. Я розумію, що зі зняттям мораторії проблема як не усугубиться, так і не вирішиться. Добре, дякую. Дякую вам за відповіді. Ми переходимо далі. Другий раунд дебатів завершено. Даю нашим телеглядачам, що сьогоднішня тема – мораторій на продаж землі, захист національних інтересів чи порушення прав людини. У нас в студії Надія Іванова та Оксана Валяшинська. А зараз я пропоную вам відповісти на запитання від мене, моїх колег та наших телеглядачів громадськості. На вашу думку, реальна причина введення мораторію розпочне Оксана зараз, будь ласка. Реальна причина – це не дати можливості сформувати дуже багато земельних ділянок в руках 5 олігархів України. От і все, щоб вони не формували політику державну і в сільському господарстві, і відповідно і в державі. Зрозуміло, дякую, Надія. Ну, ваша відповідь логіки суперечить, якщо олігархи мають гроші, все контролюють владу, тоді вони мали б собі розрішити все це скупити. Я думаю, що саме в інтересах тих, хто хотів би скупити, і хто не скупив вже на сьогодні, даби дати їм трошечки часу скупити за безцінь, а не вести ринок, при якому треба буде конкурувати, для того і зроблений був мораторій.
Зрозуміло, дякуємо. В грудні минулого року Верховна Рада підтримала законопроект, який продовжив мораторій на продаж землі до 2020 року. Одночасно цей документ доручив Кабінету міністрів до березня 2019 року, це вже зараз, розробити та внести на розгляд парламенту проект закону про обіг земель сільськогосподарського призначення. Чи маєте ви якусь інформацію про долю цього законопроекту? І чому, на вашу думку, такий закон не був підготовлений та проголосований за два десятиліття аграрної реформи? Розпочнемо. Надія, будь ласка. Ну, розумієте, не підготовлений, бо дуже велика база. Бо за часи, скільки я себе пам'ятаю, були сертифікати, потім ці сертифікати перетворилися в зелененькі, потім в голубенькі акти, потім в сиреневенькі акти. І зараз вже є витяги з кадастровими номерами. Але на сьогодні об'єкт продажу такий, так, він поки не повністю інвентаризований. Бо сьогодні, якщо відкрити кадастрову карту, ми розуміємо, що власник є, але в електронному вигляді він ще на кадастровій карті не позначений. І це не є правильно. І я розумію, що сьогодні цей закон багато протиріч і у народних обранців щодо його складових. І багато дуже суперечок, багато того, що всі розуміють, що мають бути захищені інтереси власної країни, що країна не має втратити свою землю. Якщо ця земля навіть і стане об'єктом продажу, треба запобігти тому, щоб через різні юридичні шпаринки наша земля не опинилася у власності іноземних держав. І тому я розумію, що цей закон дуже важливий, дуже важкий, але є і багато інших проблем, хоча це питання має бути давно наразі вирішено. Без прийняття цього закону дійсно мораторій знімати не можна. Якщо не визначені правила гри, то грати не можна. Зрозуміло. Дякую, Надія. Оксана, ваша думка? Я думаю, що не прийнятий цей закон, тому що не можуть вирішити, хто буде купляти цю землю. От і все. Чи одні, чи інші. Це перше. Друге, наразі зараз ситуація повинна скластися у полі влади в Україні. Влада в Україні повинна стати стабільною. І я так розумію, що потім буде вирішуватися і подальший шлях України в агропромисловому секторі. Але у нас, я вже казала, що ось кажуть, що у нас є 6 мільйонів сільськогосподарської землі чистої, не розпаханої, ніхто її не користується, державної землі. Земля розпахана вся. Земля розпахана вся. Розпахані 5 мільйонів пасовищ. Ну, може, не всі, але більшість. Розпахані сіножаті, розпахані, вірніше, багаторічні насадження також десь частково поприбирали. І все сіють і віють. І все сіють і віють. І це комусь вигідно. Комусь вигідно сіяти, віяти де-факто, а де-юре ця земля в запасі знаходиться. От і все, і вся відповідь в цьому. Але це не мораторій, але це, я вважаю, що це недосконалість нашого керівництва, адміністрування нашої держави, яка повинна бути в електронному форматі. Зрозуміло, дякую. Чи проводилась в Україні інвентаризація земель сільськогосподарського призначення? І чи маємо ми повну інформацію про те, чим володіємо, в якому воно стані? Те, що ми, в принципі, казали, саме інформаційна база Держкадастру. Надія, будь ласка. Я розумію, що процес інвентаризації, він йде. Мені дуже подобається, як зараз в деяких новоутворених громадах він рухається дуже за прискореними темпами, бо громади сьогодні розуміють, депутати, ті, хто живуть, вони один одного знають, хто користується, знають. І тому генеральний план інвентаризації, бо це земля, це один із надходжень до бюджету громади. І тому я скажу, що по досвіду громад
інвентаризація, хто де і в законодавче русло з податками, переведення тих, хто укладання договорів і таке інше, йде набагато швидше. Це я бачу із власного досвіду. Там, де ще не громади і там, де дебіт, кредит, ну ми ж розуміємо, я сьогодні на власному принципу кажу, ти ж в межах сільської ради, там 10 тисяч землі, один крупний, кажуть, більше нікого немає. Одного крупного 4, де 6. Одноосібники, фермери всі в тіні, які не платять податки. Тобто з 4 податки надходять, з інших податки надходять не зовсім. Тому я розумію, що сьогоднішній взятий курс на децентралізацію і на передачу повноважень на місця прискорить інвентаризацію, таку як є, і надходження, адже в громадах появилися і реєстратори, і, тобто це прискорить саму інвентаризацію, захист інтересів громадян. Зрозуміло, дякую, Надія. Оксана. Є дуже велика проблема, інвентаризація, так, це здійснюється спеціалістами. Чому ця інвентаризація, вірніше, чому виділення землі і переведення з майнових прав на земельні частки паї у право власності на землю відбувалося з накладенням земельної ділянки одна на одну? Це дуже питання таке специфічне і потребує спеціалістів. Тому я вважаю, що перш за все, спеціалістів треба перевіряти, так, хто це буде робити, яким це чином. Це дуже треба підійти до цього якісно. Вона колись робилась, ця інвентаризація, про це казали, що ось все, починаємо інвентаризацію. Як я розумію, що кошти... Ну, раніше це робила смітровка, а зараз ще з GPRS-ем робиться, ну, точніше. Кошти це. На інвентаризацію, на складення проєктів землеустрою, вони проведені, але де-факто інвентаризації немає. Немає чому, тому що у нас немає системи управління державою. Немає системи, яка буде контролювати і, відповідно, я зрозуміла. Ну, а я тут трошечки можу вимагати відповідальності. Коли розпаювалася, ділянка на ділянку не знаходила. Там карти були більш точніше. Зараз має чинником людський фактор, людських помилок, операторів тих, які заводять саме в електронний вигляд. От ті бумажні носії заводять в електронний і стаються помилки. З багатьма помилками, як показує практика, якщо наклалася ділянка на ділянку в кадастровій карті, вдається розібратися в тих помилках, що ділянка одна з них має бути в іншому місці, таки вона саме там знаходиться. Але ці помилки в процесі практики, якоїсь конкуренції, вони виявляються саме так. Зрозуміло, дякую. Як ви гадаєте, чи зможе відкритий ринок землі підвищити вартість орендної плати? Думаю, да. Як орендар, не орендодавець. Це є певні мої страхи, але з погляду захисту інтересів громадян, це в інтересах громадян, бо такі буде більша конкуренція і буде більша орендна плата. Розуміло. Оксана? Якщо дивитися з погляду укладення нових договорів оренди, щоб отримати собі право першочергової купівлі цієї землі, то можливо так. А якщо дивитися зі сторони тих договорів оренди, що вже укладені, то звісно ні. Який сенс підвищувати орендну плату? З досвіду вам скажу, що першочергове право вже багато, вже десятиліття, майже у всіх аграріїв, шаблонні договори, в яких є першочергове право викупу, але за тих самих умов. Якщо хтось конкурує і вищу ціну дає власнику землі, якщо хтось вищу ціну, то треба конкурувати за однакових умов. В будь-якому разі, якщо навіть нові договори будуть про переважне право, вони є, але за однакових умов. Трошки по-іншому. Тому що переважне право визначено в законі. Якщо ви навіть його не передбачите в договорі, воно все рівно буде діяти. Це перше. Друге. Переважне право діє трошки по-іншому. Якщо до вас селянин звернувся, власник паю, і каже, я вам продаю за 1000 доларів,
за $1000, а ви сказали, що, чи за $3000, а ви сказали, що ви хочете її купити, а він продав не вам, а іншій особі за $3000, тоді діє переважне право і можливість оскаржити такий результат продажу. Зрозуміло. От один з аргументів на користь продовження дії мораторію на продаж землі. У випадку запровадження відкритого ринку вважається, що люди все розпродадуть і залишаться ні з чим. Чи поділяєте ви цю думку, от, Оксана, будь ласка, ваша думка? Я дуже поділяю, тому що перш за все ми держава, ми повинні розуміти, скільки у нас людей живе в сільській місцевості, скільки їх можливо задіяти в сільському господарстві, яким чином це зробити. Яким чином дати їм преференції в цьому, яким чином їх залучити до сільського господарства. Якщо ми це не робимо, а зараз цього немає, тоді ми повинні зрозуміти, куди ці люди підуть, де вони будуть жити, коли вони прийдуть в міста, чи є у них робочі місця, і чи зможуть вони отримувати заробітну плату і задовольнити свої потреби життєві. В цьому я зрозуміла. Так, Надія. Ви все правильно кажете, але в селі всі працюють не тільки в сільському господарстві, там ще є культура, соціальна сфера, медицина, там є ще освіта, там мають бути якісь побутові, тобто там є якісь магазини, там мають бути якась там перукарня, де є, де немає. Тобто в селі є якась і має бути якась інфраструктура, так, де в тому числі будуть працевлаштовані ці люди. Сьогодні достеменний перепис населення і розуміти, хто прописаний, хто живе, хто в нас в селі, хто виїхав в місто, а хто взагалі виїхав, я розумію, що це дуже велика робота і 100% правдивої інформації, і ви це розумієте, правда, що ми не отримуємо. У нас є реєстр виборців. Реєстр виборців який у нас повинен бути правдивим. Ну, десь, але ж 100% ті, хто не прийшов, не перереєструвався. Комусь просто не захотілося це зробити. Комусь, ну ви ж не розумієте, де він живе в цьому селі, або живе в Києві, або в Миколаєві, або де він там, або десь за кордоном. Із-за того, що він є не прийшов. Місце реєстрації. Це зараз законодавчо оформлено, що є місце реєстрації, вони і всі зареєстровані. Ну, зареєстровані всі в Україні. Про, фактичне місце такусь, проживання не має значення. Десь якусь із статистичною помилкою інформацію ми вже ж отримали. А не вона для, як на мене, то має бути достовірна інформація для того, щоб отримувати ситуацію. Я розумію, що в нас сьогодні на селі дуже багато розумних людей. Якщо я вам привела статистику, що не всі аграрні, навіть середні підприємства займаються, дуже багато фермерів. Держава сьогодні, нещодавно взяла курс на підтримку малого фермера, на підтримку того, щоб фермери складалися в кооперативи для того, щоб оптимізуватися, щоб була переробка. Адже ми сьогодні є сировинні. Ми повинні розуміти, що якщо ми будемо виробляти тільки сировину, немає майбутнього. Ми маємо переробляти і реалізовувати готовий продукт. І держава сьогодні підтримує. Чим? Де? Ну, ви як юрист маєте якісь постанови Кабміну трошечки читати. Я вам скажу, що є багато державних програм сьогодні. На жаль, не всі про них ще знають. Вони не так широко розрекламовані. Все попереду. Я вибачаюся, шановні учасниці дебатів. Але доволі багато і стосується вони не середнього і не крупного, а саме малого фермерства. У нас 4 хвилини, я вибачаюся. Як за нинішніх умов, коли майже не працює судова система, пересічний продавець землі міг би себе вберегти від тиску та махінації перепродажу землі сільгосппризначення з боку великих компаній? Надія, коротко. Ну, дуже складно відповісти на це питання, адже воно стосується дійсно судове. А як вберегтись от від недобросовісних таких, які з нерухомістю? Те саме постане питання, або з автомобілями. Да? Ну, тобто судова система у нас одна, ринок у нас один, недобросовісних вистачає в будь-якої галузі. І якщо підходити з тої точки зору, я сьогодні розумію, що
що якщо жінка задає отакі питання, то сьогодні вони не мають бути так, але є дуже активна громадськість, в тому числі громадські організації, юристи і такі інші. Я розумію, що є, якщо є бажання, способи, я розумію, що це буде дуже важко, якщо права порушені, але це можливо. Дякую. Оксана, дуже коротко, будь ласка. Щоб ви, як адвокат, до речі. Захиститися як? Захиститися від зловживань, не піддаватися на ці зловживання. Тому що, якщо орендар, велике підприємство буде викупати землі, він скаже, ось у мене 97 погодились, а 3 не погодились. Я буду обробляти, а ваші землі, ви не зможете до них дійти. І вони вам користі не принесуть. І тому вони змушені будуть продати цю землю. Що робити? Що робити із судовою системою? Я не вважаю, що судова система занадто корумпована і, в принципі, вона не дієва. Вона дієва. Але люди не обізнані в сільській місцевості. Вони повинні перед продажем звертатися до юриста і, відповідно, оформлювати всі дії відповідно до закону. Дякую, Оксано. Ми завершили третій раунд дебатів. Дякую вам за змістовні та аргументовані відповіді. Було дуже цікаво. На завершення дискусії давайте підіб'ємо підсумки. Скажіть, будь ласка, які аргументи іншої сторони вплинули на вашу позицію, якщо, звісно, вплинуло, і які аргументи іншої сторони ви вважаєте сильними? Тільки дуже коротко. Надія. Зрозуміло, я є прихильником, я це казала, за певних умов. І тому є сьогодні ті, що привести до ладу такі треба, я з цим дуже згодна, з цим аргументом, що має бути приведена до ладу і кадастрова карта, і об'єкт продажу, і вмотивовано в закону про продаж, і не тільки, а й в взаємопов'язаних законах має бути захищені права наших громадян всебічно, наших селян і нашої землі такої, як національного надбання нашого українського народу. Зрозуміло. Дякую, Надія. Оксана. Сильна позиція іншої сторони – це права громадян. Так, права. Але права, відповідно до і нашої Конституції, відповідно до європейського законодавства, мають право обмежуватися в інтересах суспільства. Оце інтерес суспільства повинні ми як держава визначити, виписати його у відповідних законах. Якщо ми вважаємо, що це наше національне надбання і що це ресурс, який ми володіємо, а у нас зараз в світі йде війна за ресурси, то цей ресурс розтрачати і розмінюватись їм неможливо і не потрібно. І більш за все, це держава. Держава для людей. Люди повинні жити, держава повинна створити їм такі умови для проживання в державі, які відповідають рівню людини. Дякую. Ми на цій оптимістичній ноті ми завершуємо. Я нагадаю, що це були дебати Миколаїв. Ми говорили про мораторій на продаж землі, захист національних інтересів чи порушення прав людини. У нас сьогодні в студії наші спікери з нами працювали сьогодні Надія Іванова та Оксана Валішинська. Дивіться нас щовівторка на телеканалі Миколаїв. На все добре.